Та-та-та, мені витягни спинку, та-та-та, ба, три, ходи просто, мати сильніше, та-та-та. Ось так вивчають новий танець наймолодші вихованці місцевої студії хореографії. Їм лише 4-5 років. Серед них і Данилко, хоч займається він всього-навсього рік, однак вже тричі брав участь у змаганнях та навіть отримував нагороди. Це коли перед всіма суддями ти танцюєш і тобі ставлять оцінки. Якщо ти добре затанцював, то тобі дають медалі або статуетки. Його тренер розповідає, навчати дітлахів танцю цікаво. До кожного потрібно мати індивідуальний підхід. Загалом складно тільки в тому, що важко держати їхню увагу, їх зібрати гуртом. Тобто діти такого віку зазвичай вони хочуть більше погратися, побавитись, а тут їх треба заставляти держати спинку рівненько, держати постійно себе контролювати. Мама п'ятирічного Данилка стверджує, спершу не планувала віддавати сина на танці. Нас записала мама нашої партнерши. Ми, в принципі, не планували ходити, вирішили просто піти спробувати. І тренер настільки його зацікавив з першого заняття, він з таким задоволенням тепер ходить. Та хоч не усі вихованці мають пару, бо зазвичай у групі більше дівчата, ніж хлопців, малюки з радістю відвідують секцію танцю, бо завдяки ним дитина розвивається не тільки фізично, а й творчо. Анастасія Боднарська, Дарина Гапонюк, Євген Моренчук. Новини Рівного.